пиви, ляки, як я тебе вип'ю, весела я стану, як я тебе вип'ю, соромно достану, соромно, ех, соромно. А хто п'є, того налівайте, хто не п'є, того не давайте, а я буду піти, піти, як малий я діти, діти, забравшися у куток, посім чарах у роток, хорошо, ех, хорошо. Nikita!